окупанти завдають Україні колосального екологічного лиха. Це насправді екоцид, це комплексний, дуже структурований великий план, який розроблений фактично для міста Хмельницького за кордонними експертами. Але ж європейці можуть не бачити всіх наших проблем екологічних зсередини. Екологія – це дорого. Експерти вийшли на цифру 700 мільйонів євро. Ми говоримо про екологічні збитки від тих ракет, які прилітали, тому що кожна ракета несе екологічні наслідки. Я буду говорити лише про позитивний сценарій. План дій «Зелене місто» презентували у Хмельницькому. Що це дасть для громади і де ще подібні реалізовують? Спілкуємось із заступником Хмельницького міського голови Миколою Ваврищуком. Вітаю. Вітаю. Слава Україні. Героям слава. Пане Миколо, от наскільки на часі зараз така історія, війна ж? Війна, і насправді війна для усіх нас – це пріоритет, і думаю, для кожного українця. Боротьба, захист України – зараз пріоритет. Але на це питання зелених міст треба дивитися з двох боків. Перше, сьогодні наші захисники, Збройні сили України, захищають нас усіх для того, аби Україна розвивалася, для того, аби міста розвивалися. І, до речі, багато з них задають питання, поки ми там, ви маєте рухатись вперед, для того, аби наші діти в майбутньому, для того, аби наші дружини і ми після повернення жили в комфортних містах. Це один аспект. І друге питання. Сьогодні, дійсно, під час війни всі окупанти завдають Україні колосального екологічного лиха. Це насправді екоцид, і багато країн погоджуються з тим, що це екоцид, і потрібно уже напрацьовувати ті кроки для кожного міста, для країни, аби ми в подальшому розуміли, як ми будемо повертати ті позиції довоєнні в плані екології, ну і, звичайно, дуже активно розвиватися. Тому що сьогодні екологія не має кордонів, і екологією загалом стурбовані і зацікавлені багато країн. Це не є кордон, коли ти поставив паркан, і екологія, туди повітря, вода не йде, не лізе. Тут потрібно комплексно розглядати це все і готуватися до відновлення, готуватися до розвитку. Саме про це якраз план дій «Зелене місто». Хто і відколи розробляв цей план? План дій «Зелене місто» – це комплексний, дуже структурований великий план, який розроблений фактично для міста Хмельницького за кордонними експертами. Більше двох років тому ми стали з міським головою учасниками великого такого саміту в Лондоні по зелених містах. І тоді було прийнято рішення, що Хмельницький долучиться безпосередньо до програми «Зелені міста». І після того за грантові кошти, а кошти надав уряд Швеції, за що ми їм дуже вдячні. Це не перший проект, який ми з урядом Швеції реалізовуємо спільно за їхні кошти. Якраз і позиція Швеції є, мабуть, унікальною в світі, коли вони говорять, що Швеція не може розвиватися нормально в екологічному плані, розуміючи, що поруч є країни, які так само не розвиваються. Тому вони вкладають кошти для сусідів, в тому числі для України зараз. Тому за грантові кошти місто не витратило жодної копійки на цей план. Уряд Швеції дав кошти на порталі Європейського банку реконструкції та розвитку, бо Green Cities – це якраз і програма Європейського банку реконструкції та розвитку. Було обрано консультанта. Це є дуже досвідчений консультант, британська компанія Atkins, яка понад 80 років робить проекти в сфері екології. Саме вони, консультанти британські, спільно з консультантами українськими, яких вони наймали, розробляли цей проект. На це пішло, насправді, майже 2 роки постійної роботи. У нас була дуже суттєва затримка через війну. Чи питання пов'язані із нанесенням екологічної шкоди цими воєнними діями? Чи ці моменти вже передбачені в нашому плані? Коли ми зупинилися в розробці після початку повномасштабної війни, фактично ми повернулися до дискусії з ЄБРР і з компанією Atkins, британська компанія, яка розробляла план, стосовно того, давайте далі рухатися, ми готові, Збройні сили України нас боронять і, відповідно, ми готові далі розробляти цей план. Після того ми додали кілька розділів, таких, про які ви сказали. Перше – це вплив війни, і друге – це вплив внутрішньопереміщених осіб на безпосередньо на громаду, що стосується якраз екології. Це теж дуже важливо, тому що в контексті навантаження того, яке несе громада, а ми сьогодні маємо додатково близько 20 тисяч населення, це 7-8% загальної кількості населення,
Тому це теж експерти враховували. Вони враховували ті збитки, які на момент затвердження програми поніс Хмельницький. Ми говоримо про екологічні збитки від тих ракет, які прилітали, тому що кожна ракета несе екологічні наслідки. Треба розуміти, що це не лише фізичні наслідки, майнові, знищення майна. Це екологічні наслідки, які розлітаються в повітря, які є в ґрунті, які можуть попадати і в воду. Тому це все теж враховано. Але ж європейці можуть не бачити всіх наших проблем екологічних зсередини. Чи долучалася громада до того, щоб окреслити або підказати, чи навіть вказати на наші проблеми? Звичайно, план дій «Зелене місто» – це якраз і не програма, яку розробили спеціалісти, просто приїздивши сюди кілька разів. Це комплексна програма, до розробки якої було долучено, перше, це, звичайно, професійні консультанти європейські, які мають шалений досвід розробки таких планів по багатьох містах Європи. Це дуже корисно, тому що багато процесів в Європі вже пройдені, налаштовані, і їхній досвід тут просто колосальний і дуже необхідний. Це міська влада, це департаменти управління, це державна влада, це екоінспекція, тобто усі органи місцевого самоврядування державної влади, які є дотичними до питань екології, ну і, звичайно, громадськість. Хто, як не громадськість, може в першу чергу вказати на ті проблеми, які турбують. Тому в процесі дискусій, розробки однозначно багато громадських активістів. Я їм за це дякував і на презентації, і ще раз хочу подякувати. Вони були активними. Ми проводили як онлайн, так і офлайн заходи, де вони піднімали ті питання, які їх турбує. От саме в такому трикутнику влада, професійні незалежні експерти і громадськість був розроблений план дій «Зелене місто» для Хмельницького. Які екологічні виклики визначили, передбачили у цьому плані як основні? Ми вийшли на 6 таких пріоритетних напрямків, над якими активно треба в Хмельницькому працювати. Перше – це екологічне врядування, врядування саме безпосередньо в Хмельницькому. Ми зараз говоримо про те, як Хмельницький управляє даними, управляє цифрами в екологічному напрямку. Це є питання, яке нам треба підтягувати, це є питання, яке можна дуже сильно розвивати. Це є реєстри, це є розуміння всіх структурних підрозділів, це є розуміння бізнесу, розуміння громади, це є перше. Друге питання – це тверді побутові відходи. Хмельницький активно працює над цим проектом. До речі, я думаю, що до кінця цього місяця будуть активні новини по цьому проекту саме в Хмельницькому, тому що ми проводимо ряд тендерів по будівництву заводу, а також по станції очистки фільтрату. Тому це я теж уточнюю для глядачів, йдеться про будівництво сміттєпереробного. Саме так. І тому це теж в топ-6 проблем попало, які визначили влада, експерти і громада. Тобто це фактично йде мова про правильне поводження з відходами в Хмельницькому, включаючи не лише будівництво заводу, а включаючи повністю всю інфраструктуру, сортування і так далі. Третій напрямок – це громадський транспорт. Наразі експерти зазначають, і ми спільно маємо таку позицію, що в нас забагато приватного транспорту, замало комфортного громадського транспорту. Хмельницький якраз спільно з ЄБРР зараз теж підписали угоду, отримали грантові кошти, аби за 23-24 роки ми змогли закупити більше тролейбусів, суттєво оновити якраз громадський транспорт і спробувати більше людей пересадити з приватних автівок на громадський транспорт. Ну тут потрібне суттєве оновлення громадського транспорту. Ми над цим зараз активно працюємо. Четвертий пункт – це водоймище. Вода. Фактично тут ми говоримо і про постачання води, водовідведення, також про річки і також ставки, озера на території нашої громади. Наступне – це питання енергетики. Це дуже важливе питання. Тут насправді дуже складно міській владі самі працювати. Тут має бути долучені абсолютно всі шири суспільства міста. Це і бізнес, це і громадяни, тому що ми маємо рухати в цьому дуже активно. Ми говоримо зараз про альтернативні джерела енергії, які ми повинні на території громади розвивати. І загалом там дуже детально в плані розписано, які кроки місто має робити для того, аби покращувати саме цю безпосередню ситуацію. І останній пункт – це зелені зони. Це те видиме, це те дуже важливе для кожного. Ми сьогодні в зеленій зоні, і кожен це помічає, коли цих зелених зон багато, насправді це радує око, і місто стає більш комфортним. Тому це шосте питання, яке було піднято, яке записано як пріоритетне для Хмельницького при реалізації плану дій «Зелене місто». Те, що стосується зелених зон, наскільки стрімко плануєте, що має збільшуватись їх кількість або мають збільшуватись площі вже існуючих? Як це прописано? При розробці плану визначались показники, які є приблизно нормальними для Європи, вони є визначеними, які є в Хмельницькому. Хмельницький дещо зараз не дотягує по площі безпосередньо зелених зон до тих, які є нормою в Європі. Дещо це наскільки? Орієнтовно, якщо в Європі це 7%, в нас приблизно зараз є 5,7%.
висока. Тобто нам потрібно збільшувати цю цифру. Це, на жаль, проблема багатьох українських міст, і всі українські міста повинні до цього рухатися. В нас отут треба зазначити, що не лише виділення додаткових, а Хмельницький за останні роки дуже багато гектарів, можна сказати, зелених зон визначив як паркові. Тут потрібно говорити і про експлуатацію, про їхнє впорядкування. І на це теж витрачаються чималі кошти, і це теж потрібно робити. Ми плануємо за наступні 3-4 роки додати, як за визначенням, що це буде парк, але тут потрібно говорити не лише про це насправді зробити не так складно, тут потрібно говорити про кошти і можливості їх влаштувати, облагородити для того, аби вони були дійсно парковою зоною, а не просто, скажімо, зеленою зоною, чи гарником, чи лісом. Тому за наступні 3-4 роки ми суттєво маємо їх як і визначити і виділити, так само зробити кілька нових паркових зон, кілька нових таких відпочинкових зон, як в центральній частині міста, так і по мікрорайонах. А в реалізації цього плану ви розраховуєте в основному на кошти з міського бюджету? Насправді екологія – це дорого. Екологія дорого, тому що опрацювавши план дій «Зелене місто», яке охопило більшість сфер, які дуже впливають на екологію в місті, експерти вийшли на цифру 700 мільйонів євро. 700 мільйонів євро – це величезна просто цифра. Це, можна сказати, та сума коштів, яка могла би Хмельницький вивести до, умовно кажучи, ідеального стану в зеленому своєму русі. Немає сьогодні такого формату в жодному місті. Не може жодне місто похвалитися, що вони ідеальні в плані зеленому. Але до цього треба рухатись, на це треба виділяти насправді шалені кошти, як з міського бюджету, так і з інших ресурсів. Я сьогодні говорю про ресурси грантові, я сьогодні говорю про ресурси кредитні, які потрібно залучати. Звичайно, це комунальні кошти, кошти міста, ну, звичайно, це державні кошти. Те, що стосується транспорту, громадського транспорту, те, що стосується впорядкування, поводження із твердими побутовими відходами, це ті теми, які вже почали реалізовуватись. Ми неодноразово з вами раніше на ці теми спілкувалися. Чи можна ці теми вважати уже початком реалізації цього плану? Однозначно можна, ба більше, в бюджеті нашої територіальної громади на 2023 рік вже закладені кошти на реалізацію цих речей. Для прикладу, в нас закладені 33 мільйони гривень на купівлю вже середньогабаритних автобусів, для того, аби могли покращувати саме громадський транспорт. У бюджеті громади закладено співфінансування проєкту модернізації саме електротранспорту, тобто ми закладаємо співфінансування для того, аби отримати кредит і грант Європейського банку реконструкції та розвитку на купівлю нового транспорту. Однозначно, по сміттєпереробці, як я вже озвучував, зараз ідуть в процесі тендерні процедури, які дозволять нам цього року розпочати наші роботи по полігону твердих побутових відходів, а також сподіваюся завершити тендерні процедури на обрання підрядника по будівництву сміттєпереробного комплексу. Тому це вже в бюджеті, це вже не плани, а реальна робота. Так само, якщо взяти кожну сферу, для прикладу, коли ми говоримо про воду, там велика увага відводиться заміні мереж, для прикладу, постачання води в домівки. Ми це щороку робили. Ми це щороку робили, робимо і будемо робити. І в цей бюджет цього року вже так само вкладені мільйони гривень для того, аби цю ситуацію змінювати. Тобто можна сказати, що робота, яка робилася, вона вся дотична до плану дій «Зелене місто», але сьогодні ми маємо структурований великий документ, який об'єднує зусилля всіх департаментів, управлінь і напрямків міської ради. Відповідно, сьогодні ми маємо стратегічну таку зелену біблію, якщо можна сказати, для міста, яка буде повністю контролюватись його, її виконання, звітуватися, і ми кожен рік будемо мати прогрес у виконанні, скажімо, тих дій, які там прописані. А те, що стосується водойм, поліпшення їх якості, бо навіть от влітку неозброєним оком видно так, що якість води бажала б бути кращою. Цікаво, у цьому плані що прописано, які кроки і з чого починати, щоб ця ситуація змінювалась? Для того, щоб зрозуміти загалом, що написано в плані дій, я скажу так, там є більше сотні сторінок і по кожному розділу дуже детально прописано. Там проаналізовані всі наші ставки, проаналізовані всі наші озера, річка, яка є в межах нашої територіальної громади. І прописано лише ті дії, які потрібно зробити, а й показники, які сьогодні не влаштовують місто, над якими треба працювати. Ми говоримо навіть детальні показники екологічні, там кількість кисню у водоймах і говоримо про різні показники забрудненості, для прикладу, води.
Тому по кожному детально описано, але треба розуміти, що це такий широкий глобальний план, і під кожну дію потрібно розробляти детальну проектно-кошторисну документацію. Про що я говорю? Для прикладу, для очистки Південного Бугу на якійсь частині, що прописано в плані дій «Зелене місто», потрібно робити детальну проектно-кошторисну документацію, тому що лише за проектно-кошторисну документацію може фінансуватись та чи інша робота, потрібно пройти експертизу і так далі, і так далі. Тут, до речі, важливо дуже, тому що, коли я говорив, що екологія не має кордонів, так само, для прикладу, Південний Буг, він не має кордонів області, міста, після нас Південний Буг іде далі на Вінницю, а до нас так само велика частина міст користується водами Південного Бугу, воно йде до нас. Тому, коли ми говоримо про розробку плану дій «Зелене місто», і коли ми дискутуємо з іншими містами, ми теж говоримо їм про те, що, друзі, давайте спільно так само визначати, що зелений курс сьогодні є спільним для багатьох міст. До речі, я хотіла сказати, що не тільки Хмельницький бере участь в цьому в зеленому місці і має такий план дій. Про які ще міста йдеться? Чи є вже такі, які теж активно включилися в реалізацію цих планів, чи обмінюєтесь якось досвідом? У 2020 році, коли ми підписали угоду, місто Хмельницький був 42-м містом світу, яке підписало цю угоду, ввійшли в цей проект, і 4-м містом в Україні на той час це був Київ, Львів і Маріуполь. Хмельницький був четвертий. Сьогодні додався Харків, Дніпро і додався Кривий Ріг. Ці міста, для прикладу, Київ теж активно рухається, вони ж і Львів розробили і затвердили. Маріуполь, на жаль, був дуже близьким до затвердження цього плану. На жаль, тому що ми знаємо, що окупанти зробили з містом, але я впевнений, я переконаний, що вони продовжать цю роботу після деокупації, коли наші Збройні Сили деокупують Маріуполь. Ми спілкуємося з тими містами. Насправді, в кожного, коли ми говоримо про 6 наших таких визначених пріоритетів, кожне місто вони дещо відрізняється. Для прикладу, тверді побутові відходи – це проблема для всіх міст однакова. Але є ряд питань, які змінюються з міста до міста. І на який період розрахований цей план дій? План дій «Зелене місто» для Хмельницького розрахований на 10 років. Це амбітна програма, амбітна, дуже дороговартісна програма, яка, знову ж таки, повторюсь, веде нас до такого, можна сказати, ідеального бачення зеленого міста. Чи складно буде реалізувати повністю? Складно. Чи це дорого? Так, це дорого. Але в будь-якому випадку сьогодні Хмельницький чітко прийняттям цієї програми, а ми затвердимо обов'язково сесію Хмельницької міської ради наступна, коли вона відбудеться, ми оголосили про те, що зелений курс для Хмельницького – це пріоритет. Зелений курс – це те, над чим ми хочемо наступні 10 років найактивніше працювати, і це те, до чого ми закликаємо інші міста. Звичайно ж, після війни, тому що ми ніколи не відкидаємо нашу боротьбу як основну. Але, знову ж таки, я думаю, що це точно влаштовує хмельничан, це те, що хмельничани хочуть бачити, аби їхнє місто розвивало в зеленому напрямку. Яким ви бачите Хмельницький через 10 років, якщо все піде за найкращим сценарієм і якщо за найгіршим в плані екології, якщо коштів не буде вистачати? Ми всі оптимісти і ми віримо в Збройні Сили України, тому я буду говорити лише про позитивний сценарій, тому що саме завдяки Збройним силам України ми про нього можемо мріяти і говорити. Я бачу Хмельницький з набагато більшою кількістю зелених зон. Я бачу Хмельницький з переважною більшістю електротранспорту в місті. Я бачу Хмельницький з великою кількістю великогабаритного транспорту замість дрібних маршруток. Ми вже дуже активно в цьому рухаємося. Я бачу Хмельницький з чистими водоймами і бачу щасливих хмельничан, які радіють, скажімо, зеленому Хмельницькому. Нехай усе так і буде. Дякую вам за розмову. Дякую вам.